Миколаївська міська рада під час сесії в суботу, 23 грудня, ухвалила бюджет на 2024 рік. Доходи міста складуть 4 мільярди 894 мільйони гривень. Видаткова ж частина більша – 5 мільярдів 102 мільйона гривень. У департаменті фінансів Миколаєва доповіли, що прибуток міста значно скоротився через вилучення ПДФО військових у державний бюджет. Ми втратили у наступному році близько 2 мільярдів 700 мільйонів гривень коштів. З державного бюджету ми отримали дотацію на негативний вплив від Російської Федерації 419 мільйонів. Є така гарна якби новина, що ці 419 мільйонів розподілені на перше півріччя. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич нагадав, що протягом 2023 року місто виділяло субвенції на потреби військовим. Однак не всі встигли використати кошти, тож ці гроші залишаються для цільового використання у наступному році. Миколаївська міська рада надасть змогу використати ці кошти у наступному році. Також проєкт нового бюджету передбачає фінансування міських програм у сумі 3 мільярди 514 мільйонів гривень. У нас сьогодні бюджет виживання. Боюсь, що... у нас буде все дуже погано, і не те, що ми не зможемо допомагати ЗСУ, бо і що ми будемо постійно ходити з протягнутою рукою, просити в державного бюджету нам, щоб ми могли заплатити там комуналку, зарплату працівникам соціальної сфери, називаємо так, і так далі. В будь-якому разі ми будемо шукати можливість допомагати нашим військовим частинам, в тому числі і за позабюджетні кошти. Наразі вже переглядається кількість кадрів, витрати на комунальні послуги, аби заощадити, додав міський голова. У підсумку проєкт бюджету на 2024 рік підтримали 35 депутатів. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».